Перше причастя – перепустка в особливий світ життя з Богом. Воно духовно збагачує і зміцнює дитину. Тож сьогодні у маминій школі про те, що необхідно знати батькам про це таїнство та як підготувати дитину. Перше святе причастя – це невід'ємна частина унійної традиції Української греко-католицької церкви, що передавалася від покоління до покоління. Священнослужителі кажуть, коли дитина стає свідомою, має 7-8 років та відповідальною за свої вчинки, може перепросити Господа за усі свої гріхи у тайні святої сповіді та приступити до першого у її житті святого причастя. Покликанням батьків є передати своїм дітям живу віру. І тому батьки повинні не тільки готувати дітей до їхньої першої сповіді, але повинні з дитячих років виховувати у своїх дітях живу віру. І це відбувається в першу чергу через спільну молитву і також через приступання навіть з маленького віку до святої тайни Євхаристії. Тому що людина, коли народжується, вона народжується в стані первородного гріха. І в дитячому віці уділяються три святі тайни християнського таємничення, якими є тайна хрещення, тайна миропомазання і пресвята тайна Євхаристії. І в нашій церкві ті три тайни уділяються разом, і дитина з маленького віку, навіть немовлятко, повинна приступати до пресвятої тайни Євхаристії. І коли дитині виповнюється 6-7 років, коли вона вже починає оперувати своїм розумом, розрізняти, де є добро, де є зло, тоді дитину починають готувати до її першої святої сповіді. І приготування до першої сповіді триває протягом одного року. В нашій церкві катехетичний навчальний рік розпочинається з 1 жовтня і триває протягом навчального року і закінчується наприкінці місяця травня. І тоді відбувається перша дитяча сповідь і також урочисте святе причастя, тому що святе причастя дитина вже приймала і раніше, і тому ми не говоримо перше святе причастя, але урочисте святе причастя. На традиційних парафіях діти до свого першого святого причастя готуються майже цілий рік, вивчаючи, хто такий Господь Бог, старий і новий заповіти, аж до усвідомлення, що таке Пресвята Євхаристія, щоб кожна дитина добре могла підготуватися до моменту прийняття Ісуса до свого серця. Під час навчального катехетичного процесу, який відбувається з ціллю приготувати дитину до святої тайни сповіді, дитина вивчає історію спасіння, тобто знайомиться зі Святим Письмом, також вивчає основні правди християнської віри, вивчає катехизмову частину. Це є дві головні заповіді любові, 10 Божих заповідей, 6 церковних заповідей, 7 святих тайн, безпосередньо 5 умов доброї сповіді, щоденні молитви і багато інших речей. І також у нас ще відбувається, після закінчення навчального року, відбувається невеличкий іспит, екзамен, після чого дитина вперше приступає до святої сповіді і наступного дня відбувається урочисте святе причастя. Також ми стараємося, щоб разом з дітьми на навчання приходили і їхні батьки. І в тих церквах, де крім священика працюють катехети, то катехет може навчати дітей, а священник паралельно навчає батьків. Тому що завдяки навчанню дітей дуже багато батьків знайомляться з основними правдами віри і також більше, ближче пізнають Бога і також Божу церкву. За словами отця Святослава, вже після перших уроків катехизи діти змінюються, починають по-іншому думати про духовні речі. На початку вони думають кожен по-своєму, а пізніше по-божому, по-християнськи. До кінця навчання діти починають розуміти ціль свого духовного життя та усвідомлювати, що без євхаристійного Ісуса, без святого причастя неможливо спастися і осягнути небо.
першу чергу батьки, діти, яких закінчили другий клас, це коли дитині виповнюється 7 років, вони звертаються в місяці серпні-вересні до священика, який є на парафії і який збирає групу дітей, які протягом навчального року будуть готуватися до своєї першої сповіді. І батьки фактично навчаються разом зі своїми дітьми. І батькам до того, як дитина починає готуватися, можемо сказати, не потрібно нічого надзвичайного знати. Але вже в процесі навчання дітей батьки також вивчають щоденні молитви, вивчають 10 Божих заповідей, 6 церковних заповідей, також 2 головні заповіді любові. Тобто те, що вимагається від дітей, те також вимагається від батьків. І також в нас є практика, що батьки є присутніми на екзаменах їхніх дітей. І те, що дитина не знає батьки, тоді дітям допомагають, доповнюють їхню відповідь. У хресних батьків теж є обов'язок не лише прийти до дитини на перше святе причастя та іменини, а щоденно молитися за своїх похресників, час від часу подавати на службу Божу за їхнє здоров'я, Боже благословення і опіку над ними. Покликанням батьків є виховати свою дитину у вірі. І тому цей процес виховання не розпочинається у віці 6-7 років, але він починається від народження дитини. І в першу чергу це відбувається через спільну родинну молитву, коли моляться спільно батьки разом зі своїми дітьми. І також, коли дитина приступає до святої тайни хрещення, тайне миропомазання, також ще з дитячих років, півроку чи дитина має рік, її батьки приводять, приносять до святого причастя. І тому дитина з маленького віку, вона вже відчуває, що вона має потребу духовної їжі, якою є Пресвята Євхаристія. І коли дитині виповнюється 6 або 7 років, коли вже відбувається якраз процес приготування до першої сповіді, протягом того навчального року дитина не приступає до Пресвятої Євхаристії, бо вона знає, що вона готується до своєї першої сповіді, і відповідно після першої сповіді вже відбувається урочисте святе причастя. І паралельно з навчанням дітей рекомендується, щоб були присутні також і їхні батьки. І також є рекомендації, щоб такі зустрічі навчальні відбувалися і з хресними батьками. Тому що дехто вважає, що завданням хресних батьків є потримати дитину під час хрещення і потім раз на рік приходити в гості і дитині давати подарунок. Але завданням хресних батьків є молитися щоденно за свого похресника чи за свою похресницю. Також завданням батьків хресних є допомагати батькам у християнському вихованні свого похресниця чи своєї похресниці. Тому виховання повинно бути не тільки словесним, але виховання повинно бути через особисту поведінку, через особистий приклад. І тому, коли діти готуються до першої сповіді і потім до неї приступають, батьки повинні спільно разом з дітьми періодично приступати до святої сповіді і щонеділі, коли є присутнім на святій літургії, приступати також до святого причастя, до Пресвятої Тайни Євхаристії. Донька отця Святослава Аня добре пам'ятає своє перше причастя, адже готувалася до нього 2 роки. Дівчинка каже, що на катехетичній науці заохочують щиро просити Ісуса про різні ласки. І коли гаряче молитися, просити, то отримаєш те, чого просиш. Ми вивчали щоденні молитви, також вивчали катехізмову частину, 2 головні заповіді любові, 10 Божих заповідей. Проси, Троїця, помилуй, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немощі наші, імені Твоєго ради. Дуже важливо, щоб батьки не почали ставитися до причастя дитини як до деякого світського ритуалу, перекладаючи моменти духовного виховання на священика. Перш за все, потрібно самим батькам любити церкву, церковне життя. І той, хто любить церкву, зуміє це передати своєму малюкові. Відносно зовнішнього вигляду дитини, то є побажання, щоб батьки сильно на цьому питанні не зациклювалися, тому що дивлячись на
ту економічну ситуацію, яка є на даний момент в Україні, не всі батьки можуть собі дозволити бальні плаття чи сукні, які є подібні до весільних. І тому рекомендується, щоб ми, українці, старалися дбати також про наші українські традиції народні. Тому рекомендується, щоб і хлопці, і дівчата були в українському строї. Але батьки повинні звертати увагу на внутрішнє розположення своєї дитини і на те, що дозволяють їм фінанси. Бо буває багато випадків, коли батьки звертають увагу тільки на першу святу сповідь, на перше святе причастя. Батьки повинні дбати, щоб духовно розвивалася їхня дитина. Вікно дивиться ангел з неба, і вже мені давно, мабуть, заснути треба. Я і сама не знаю, чом не стуляю очі. Боже, дитинство минає, але прощатись не хоче. В серці тривога й надія і несказанне щастя. Завтра велика подія, перше моє причастя. Біленьку, ніжний віночок білий, з вечора мені ненька приготувала мила. Спатиме ще матуся, спатиме вся сім'я. Першою помолюся вранці раненько я. В серці тривога й надія і несказанне щастя. Завтра велика подія.